Руслан Кошулинський. Як вам ці цитати? Ми насправді навіть не давали цей уривок від Путіна, що він говорив, тому що вважаємо, що цитування його в цій студії це занадто велика увага до цієї персони. Але поміж тим ми розуміємо, що це все-таки політика, і те, яку позицію буде займати наша влада по відношенню до цих слів, це також важливо. 9 травня 2011 року московські комуністи у Львові захотіли пройтися з прапорами червоними ганчірками по Львову. Ми сказали, цього не буде. Була жорстка бійка тоді з міліцією, з їхніми приїжджими, заїжджими бойовиками. Криком кричали: «Ой, ви не то робите, ви будете картинкою для Кремля. Треба було повернутися спинами для них, бо це буде, це не гарно, це буде картинка». Після 11-го року по Львову жоден ворог з червоним ганчір'ям боїться навіть вийти. Ніхто більше не виходить. Єдине слово правди в цій заяві або в цьому тексті – впертість українців. Допоки українці будуть показувати хребет, впевненість, характер, москаль боїться тільки одного – сили. Сили духу, сили переконань, сили зброї. Більше він нічого не боїться. Отже, що з ними робити? Як реагувати? Центральна влада не буде реагувати. Вона з ними співпрацює. Вона думає, як втілити так звані Мінські угоди в життя. З меншими втратами для себе, але з більшим прибутком. Що нам робити? Нам показувати свій хребет. Сьогодні хлопці у Львові показали Королєвський. Завтра де інди покажуть їм? Так, ми це будемо робити, не зважаючи ні на що. І оця українська впертість. Впертість на свої переконання. Впертість на свою ідею. Впертість на свою землю. Впертість за свою сім'ю, за Україну тощо. І дасть нам можливість перемагати москалів, більше нічого. І байдуже, яка центральна влада. У нас є ще в студії також людина, в якої особистий рейтинг зріс, якщо порівняти з президентськими виборами, це Руслан Кошулинський. Різні соціологічні дослідження дають вам там близько 2%, якби зараз відбувалися президентські вибори. Ну, але я запитаю не про те, що далі очікувати з рейтингами. Вам, напевно, про свій рейтинг буде некоректно говорити, а от з рейтингами за команди. Які ваші прогнози? Ну, це пряма технологічний прийом, який називається «хороший цар, погані бояри». Якщо ви побачите, в Зеленського тримається позитивне сприйняття в суспільстві, вони це якісно формують. Поганий парламент, поганий Кабмін. Йому буде треба, він поміняє Кабмін. Треба навіть парламент поміняє, якщо йому буде загрожувати його особистому рейтингу. Тому цю формулу вони будуть творити. Навіть більше того, вони технологічно це робили такий... Вислів в них був фартовий. Він все зможе, він витягне, він унікальний, він неймовірний. Оце вони будуть зараз пробувати в суспільстві, скажімо, максимально пропагувати. А якщо треба буде замінити Кабмін, легко. Треба буде замінити парламент, легко. У нас є представник уряду. Це львів'янин. Заходьте, пане Лозинський. Отже, Василь Лозинський став новим першим заступником міністра розвитку громад. Є у нас в студії, і це добре. Насправді, що є представники Львівщини в цьому уряді, який, в принципі, вже зазнаватиме змін. Про це говорять всі. Давайте подивимося, так? Почнемо з цього. Отже, є нові представники, хто може очолити Кабінет міністрів України. І, в принципі, там можуть бути глобальні зміни, відставка повністю уряду. Будемо бачити, як це буде відбуватися. Ось ці персони, їх називають ймовірними кандидатами на пост прем'єр-міністра України. Сергій Тігіпко, Валерій Хорошковський, Арсен Аваков, Юрій Вітренко, це син Наталії Вітренко, хто не знає, і Андрій Богдан, колишній керівник Офісу президента, його також, йому це місце приписують, не знаємо, наскільки це ймовірно. А, пане Василю, можливо, вам щось відомо? Чи є якась інформація у вас буквально з перших уст з уряду, чи там чекають нового прем'єра? Доброго вечора. Насправді, щойно з колегою з вашою спілкувалися, що враховуючи тим більше, що вчора відбулося лише засідання Кабміну, на якій погодили можливе моє призначення, тобто станом на сьогодні я все ж таки є працівником Львівської обласної державної адміністрації, заступником голови. А
потенційно деяка бюрократична процедура має пройтись, і, можливо, з понеділка вже все ж таки зміну місця своєї праці з Львівської обласної адміністрації на Міністерство розвитку громади територій. Насправді, і відверто цю інформацію щодо можливої кандидатури черпаю так само, як і ви з відкритих джерел. Поки що коментувати цього не можу. То, але ви йдете працювати в уряд, знову ж таки, і багато розмов про те, що уряд може змінитися. От як... Я йду працювати у Міністерство регіонального розвитку, яке є частиною уряду, зрозуміло. А наскільки мені відомо, тобто посада, яка пропонується, це перший заступник міністра розвитку громад та територій, і яка є рутинною, звичайною роботою, яка не має залежати від зміни керівника уряду. Більше того, розуміючи, що якщо таку пропозицію отримав, яка відбулася цього тижня, однозначно не було би змін по цьому міністерстві. Тому в даний момент, ще раз наголошую, я є працівником Львівської обласної державної адміністрації. Поки що є тільки погодження Кабінету міністрів. Що буде входити в ваші повноваження, пане Василю? Що ви будете робити на цій посаді, щоб просто от львів'яни, глядачі, які нас дивляться по всій Україні, розуміли? Зрозуміло, що це координація цілого міністерства, оскільки профільний заступник, він є через з приставкою віце-прем'єр-міністр, і, очевидно, більше свого часу буде приділяти загалом у роботі Кабінету міністрів України. Тобто координація міністерства загалом. Зараз попередньо ми говорили про такі напрямки, як житлово-комунальне господарство. Розглядаємо можливість також децентралізації, оскільки багато людей на Львівщині за останній період знаємо співпрацю нашу в напрямку децентралізації, але це є поки що. А детальний розподіл буде після того, коли всі будуть погоджені заступники міністра. На сьогоднішній день тільки є, за моєю інформацією, двоє погоджені. Важливим епізодом вашої роботи, зокрема тут на Львівщині, була комунікація з приводу створення об'єднаних територіальних громад. Ще задамо це запитання, тому що дуже багато зараз різноманітних невдоволень з боку навколишніх селищ та містечок, які знаходяться біля Львова, і з приводу того проєкту, який є поданий до Кабінету міністрів, про, по суті, домовитися зі Львовом не вдалося. І, як кажуть, не було навіть якогось діалогу з містом. І зараз бояться усі навколишні території, їхні голови, про те, що просто примусово почнуть приєднувати навіть тих, хто не особливо розуміє, для чого їм це потрібно. Якщо загалом по децентралізації, вона в тих країнах, як відбувалася, теж був період добровільності, який рано чи пізно завершувався, і держава брала на себе функцію формування нового адмінтерустрою. А в нас в Україні ми мали 5 років таких можливостей, і колеги, особливо проект ЮЛІД, який фінансується з Євросоюзу, попередньо говорили, щоб країна не робила тих самих помилок, а щоб держава вже зразу сформувала і подала бачення, як це має виглядати. Однак ми пішли також в процедуру добровільності. На сьогоднішній день діючих є 41 громада у Львівській області, хоча було пропозиції 85 громадам створити, не всі на цей виклик пішли. До речі, це не просте рішення було, оскільки в нас не знали правил гри, як рухатись. Однак відбулися громади, відбулись успішні, відбулись такі, які мають 91-92% своїх видатків, заробітків скеровують на просто утримання свого адмінперсоналу. Питання, для чого таким громадам далі функціонувати, зрозуміло, потрібно дати чесну відповідь. А що стосується, завершується п'ятий рік, всі обласні адміністрації вже подали пропозиції. Ми здійснили об'їзд всіх районів, потратили на це багато часу. Окрім того, експерти, які працювали, понад 1000 таких виїздів було в різні наші територіальні громади. Завершилося всі медійно, знаємо, і ви так само, що були обговорення у сесійній залі обласної ради. Перший раз вони відбулись, другий, на жаль, ми не змогли їх завершити до кінця. Хочу наголосити, що робота групи, яка, власне, працювала, це якби рекомендаційна річ, оскільки внесені зміни, які відбулися 18 грудня минулого року, говорять про те, що обласна державна адміністрація одноосібно готує такий перспективний план, пропозиції до перспективного плану надає на Кабінет міністрів. Враховуючи те, що не всі позиції були обговорені, адміністрація все ж таки взяла на себе цю функцію. Повірте і зрозумійте мене, ми спілкувалися дуже багато, і хоча в мене 6 департаментів зараз адміністрації, близько 60-70% робочого часу за останні 4 місяці насправді забирала децентралізація. І були такі випадки, коли громада щотижня приходила з новими пропозиціями, давайте туди, давайте туди. Тобто, чим довше цей процес буде тривати, тим у нас будуть довше народжуватися нові ідеї, не завжди підкріплені цифрами, фінансами, логістикою і іншими речами. Я бачу, що Руслан Кошулинський не до кінця погоджується. Відреагуйте, і Микола Княжицький також тримав руку, далі будемо. Перш за все, заступник міністра – це не рутинна робота, а політична посада. Так каже закон. Політична посада, так між іншим. Друге, ремарка насказана – це не держава ухвалює рішення,
а влада ухвалює рішення щодо децентралізації. І як вона хоче бачити, і як вона хоче робити. На превеликий вам жаль, держава – це українці, які є. І вони самотужки мали б вирішувати. Тому і називається децентралізація на добровільних принципах. Те, що твориться у Львівській області з децентралізацією, чітко висловилася Львівська обласна рада, яка показала своє ставлення навіть в голосуваннях. На превеликий жаль, кількість людей, які вийшли на вулицю і не хочуть тої форми, яку запропонували представники Львівської адміністрації, просто зашкалювала. На кожній сесії люди виходили і чітко говорили, ми не погоджуємося з цим. Це не добровільно, це примусово. Тому вважати, що перехід чиновника обласної державної адміністрації на посаду заступника міністра – це проста рокіровка? Ні, це бачення чинної влади. У такий спосіб вони будуть провадити свою політику. Жорстку, без обговорення, без людей. Це у такий спосіб і буде творитися політика провладної вертикалі «Слуги народу».